Вітаю вас, шановні телеглядачі! В Україні день 1 вересня з давніх давен – це не просто початок осені. Для мільйонів школярів, студентів, їхніх батьків, рідних, а також для вчителів і викладачів – це справжнє свято – День знань. Він дає старт офіційному навчальному року у всіх закладах освіти країни. Яким він буде та які нововведення у планах освітян – про це ми говоритимемо сьогодні у студії з нашими гостями. Начальником управління освіти Житомирської міської ради Валентином Васильовичем Орендарчуком. Доброго дня. Ректором обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ігорем Івановичем Смагіним. Доброго дня. Начальником управління освіти і науки обласної державної адміністрації Вадимом Олександровичем Калініним. Доброго дня. Директором Житомирської загальноосвітньої школи номер 5 Жанною Васильівною Кононенко. Доброго дня. Головою батьківського комітету дошкільного навчального закладу номер 27 міста Житомира Геннадієм Васильовичем Краснобоким. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії, вітаю вас зі святом. Вадим Олександровичу, скажіть, будь ласка, скільки навчальних закладів сьогодні відкрили свої двері для школярів і скільки першокласників сіли сьогодні вперше за парти? Перший дзвоник пролунав сьогодні в 728 навчальних закладах, і 13 417 першокласників перший раз прийшли до школи. Скажіть, будь ласка, чи було відремонтовано, чи було відкрито нові школи, чи було закрито якісь малокомплектні школи? Була проведена велика робота. По відкриттю одразу скажу, що в області відкрилась одна школа в районі, в Малінському районі. В минулому році вона була оптимізована, вона була закрита, але в цьому році 11 першокласників в цьому населеному пункті. Початкова школа. Да, початкова, це вона першого ступеня. І за умови фінансування з місцевих бюджетів її відкрили буквально ось до перед 1 вересня. Але ж взагалі процес оптимізації мережі триває. В цьому році було закрито 9 навчальних закладів і 16 було реорганізовано. Це набагато менше, ніж в минулому, тому що в минулому році було оптимізовано 64 загальноосвітніх навчальних заклади. Перш за все, це пов'язано з ґрунтовною роботою і з децентралізацією, тому що наше завдання – надавати якісні освітні послуги і забезпечити рівний доступ до освітніх послуг. А коли утворюються об'єднані територіальні громади, вони самі вирішують, що їм потрібно, потрібна їм ця школа чи не потрібна. І взагалі, от, благодаря цьому, одна школа в цьому році відкрилась. Зрозуміло. Валентина Васильовича, як підготовлені заклади освіти Житомира, школи Житомира до нового навчального року? Я знаю, у вас проведено дуже багато ремонтних робіт, реалізуються проекти з термосанації приміщень, закуплено нове навчальне устаткування, обладнання. Розкажіть про це. Так, ну, хочу сказати, що дякуючи підтримці міської влади нам виділено достатньо серйозні кошти. І ми в цьому році закупили нове обладнання, тому що, ви знаєте, президент України оголосив рік англійської мови, то в кожному кабінеті англійської мови ми закупили мультимедійне обладнання. Також ми оновлюємо наш комп'ютерний, можна сказати, парк. 32 школи отримують сучасні комп'ютерні класи. Ми провели тендер з загальною вартістю 3 200 000 гривень. Також, ну, дякуючи обласній адміністрації, нам також ще передають 300 комп'ютерів для наших закладів. Тому в цьому питанні ми робимо дуже вагомий крок вперед щодо покращення інтелектуального середовища наших учнів. Багато зроблено ремонтів. В цьому році ми зробили великий акцент на ремонти наших харчоблоків в садочках, в школах. Це 15 їх складає на загальну вартість приблизно десь 14 мільйонів гривень, тому що все ж таки харчування – це здоров'я дитини. І ми робимо вже серйозний крок щодо модернізації і переоснащення наших харчоблоків разом з обладнанням. Навчальний рік у нас починається сьогодні, організовано. І ніяких проблем з початку нового року у нас немає. Деякі моменти у нас присутні в тому, що треба ще підремонтувати, помити, підготувати, прифарбувати, але вже ніяких проблем з начальником у нас немає. Жанна Васильівна, як ви підготували школу номер 5 до нового навчального року? Школа наша є досить гарною і
Ви знаєте, що щорічно в серпні місяці комісія управління освіти і інших інстанцій проводять прийомку школи до нового навчального року. Ну і як було у нас після прийомки, збирають адміністрацію, батьківську громадськість і підводять підсумки такої підготовки до нового навчального року. То, в принципі, зауважень по школі не було. Також у нас вже встановлений новий мультимедійний клас англійської мови. Ми для цього зробили новий кабінет абсолютно, провели туди ще інтернет. Встановлений новий комп'ютерний клас. Також, я думаю, що в цьому навчальному році у нас буде набагато тепліше в школі, тому що провели гідрохімічну очистку нашої системи опалення. Ну і те, що ми там бачили, то дійсно я так сподіваюся, що буде набагато тепліше в школі і проблем з опаленням не буде, це по-перше. І по-друге, ми зможемо зекономити кошти на опалення, тому що нам його буде набагато потрібно менше, бо воно буде краще будуть працювати батареї. Геннадій Васильович, чи долучилися батьківські кошти до ремонту дитячого садка номер 27? Так, долучалися. І я хочу запевнити, скажімо так, всіх батьків і батьки, які відвідують і водять своїх діток в садочок номер 27, вони знають, що всі кошти, вплоть до того, що ті державні кошти, які виділялися на садочок, вони повністю під контролем. Ми збираємося, ну скажімо так, якщо я, то я фактично кожен день працюю з завідуючою садочком. Ми обговорюємо ті чи інші питання, поточні ремонти. І вже спіклувальною радою ми збираємося і вирішуємо, куди направити краще, які першочергові проблеми, що ми в першу чергу маємо оптимізувати чи відремонтувати. І ми звітуємося перед батьками, перед гостями. У нас всі, скажімо, ці звіти вивішені і вони доступні до будь-якого громадянина. Будь-хто може прийти в садочок, подивитись, скільки було зібрано коштів, куди вони були використані, що було зроблено трудовими колективами, що окремо було зроблено батьками, які є такі сім'ї, які не спроможні здавати кошти, а батьки хочуть допомогти закладу, і вони виконують своїми руками ту чи іншу роботу. Вони також це обліковуються. Є звіти і, скажімо, на жаль, я знаю, що і в місті, і в області є такі активні батьки, які своєю активністю більше мішають роботи тих чи інших навчальних закладів, чим допомагають. Я вважаю, що якщо ти є батьком, то ти в першу чергу взяв вже відповідальність перед суспільством і Господом Богом, і ти маєш опікуватись своїми дітьми і бути небайдужим, де твоя дитина перебуває, в якому стані цей заклад. Якщо ти не дипломат і не знайшов спільну мову з керівництвом, то це, мабуть, в першу чергу проблеми того мами і батька, які не знайшов. А я вважаю, що якщо стукати, то відкриються двері не тільки, скажімо, влади міста чи області, а й більш на вищому рівні будуть відкриватися двері, треба просто-напросто бути небайдужим до себе і до своїх дітей, і до майбутнього нашої держави. Нині відбувається реформа системи освіти, яка передбачає суттєву зміну структури середньої школи. Загальна тривалість повної загальної середньої освіти має збільшитися до 12 років. Має відбутися багато змін. Ігоре Івановичу, що представляє собою нова концепція, концепція нової української школи, обговорення якої триває ще й нині, так? Дякую за питання. Ну, я хочу телеглядачам показати зразу роздруківку. Це роздруківка, але в такому в електронному форматі, вона є на сайті Міністерства освіти і науки, тобто достатньо в інтернеті зайти на сайт і можна роздрукувати, можна в онлайні прочитати. Суть концепції нової школи, якщо коротко, це популярний виклад основних положень отого
багатостраждального проекту закону про освіту, який вже намагаються перепакувати десь вже другий рік. Справа в тому, що перший варіант закону про освіту, який кардинально мав би змінити підходи до освіти, осучаснити її, він був написаний недосконало, він більше руйнував, ніж пропонував позитиву. По суті, там вбивалися всі наші хороші, традиційно хороші напрацювання і запроваджувались деякі моделі, не апробовані на українському ґрунті, які просто були висмикнуті з різних європейських країн. Удосконалення цього закону взяла участь вся громадськість, по суті, України. Це і представники педагогічних корпорацій різних, і науковці, і батьки, і просто небайдужі громадяни. Ця робота йшла протягом 3 місяців в парламентському комітеті з питань освіти і науки, який очолювала тоді Лілія Михайлівна Гриневич. І в результаті в березні місяці запропонували узгоджений варіант того закону, який, ну, на жаль, ще як ніяк не можуть проголосувати, але, як вже обіцяють народні депутати, у вересні мають внести його в сесійну залу. Тому оця концепція нової школи – це, по суті, популярний виклад з інфографікою. Для всіх, хто не має юридичної освіти і нема бажання читати тих багато сторінок казуїстики, яка є в законі, що нам пропонується в освіті. Основна ідея, яка закладена і в концепцію, і в закон – це те, що освіта має бути компетентісна. Що це означає? Радянська традиція, і ще, на жаль, наша, ще поки переважно більшості традиція, коли результатом навчання є знання. Тобто нас озброюють знаннями, ми маємо продемонструвати знання, оцінки за ці знання виписують нам в документах. А компетентність на парадигма, вона передбачає, що знання, інформованість – це є основа, на якій формуються вміння, навички життєвої навчальні, ставлення, цінності, моделі поведінки. Тобто це означає, що в школі під час уроків повинен бути абсолютно інший навчальний простір, повинні бути можливості для парної групової роботи, для інтерактивних вправ. Тобто це буде творчий гамір. Творчим гаміром керувати вчителю набагато складніше, ніж працювати в тому форматі, який є. От тому оця ідея переходу на компетентність підхід з врахуванням діяльнісної складової, от вона по суті і є основою цієї концепції. Одне із завдань, яке поставило перед собою Міністерство освіти і науки, це перейти від авторитарної педагогіки до педагогіки партнерства, де вчитель, дитина і батьки братимуть на себе рівну відповідальність за навчання дитини і будуватимуть здорові та рівноправні стосунки. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте це. Що таке педагогіка партнерства? Вона передбачає це взаєпорозуміння і взаємодію всіх зацікавлених в навчальному процесі. Це учень, це вчитель, педагог, адміністрація, батьки, громадські організації, громадські діячі, піклувальна рада, педрада. Всі, хто є учасником навчального виховного процесу, спільно виробляти таку модель навчального виховного процесу, яка буде ефективною, результативною, і продукт, який буде виходити зі школи, буде успішним в конкурентному середовищі сучасного життя. Принцип педагогіки партнерства закладено не лише у концепцію нової української школи, а й в оновленні програми та рекомендації для початкової школи. Вже з нового навчального року молодші школярі навчатимуться за ось такими оновленими програмами. Зміни до програм початкової школи стали результатом безпрецедентно відкритого обговорення на освітній інтернет-платформі «Едера». У ньому взяли участь більше 4 тисяч вчителів, батьків, науковців, які внесли понад 8 тисяч пропозицій, і 4 серпня колегії Міністерства освіти і науки затвердили ці зміни. А 11 серпня на сайті Міністерства з'явились оновлені програми. Якими є ключові зміни в них? Ключові зміни ми розвантажили програми, програма розвантажена, але ж вони цілком дають знання, вони дають всі ті знання, які давали раніше, але ми дали простір для вчителя. Відмінили, перш за все, кількість годин на тему. Вчитель сам буде визначати, скільки йому годин потрібно на цю тему. Якщо вона цікава, він може продліти, чи наоборот скоротити чи години. Зміни на якість оцінювання. Потім дуже розгружене письмо. Зараз ми можемо писати, як карандашом робити виправлення. Зміни дуже-дуже позитивні. І саме головне, що вони проходили в відкритому обговоренні, в якому прийняли участь дуже багато людей, як педагогів-практиків, як теоретиків, як батьків. І
І це вже друга, мабуть, спроба, так, Ігор Іванович, тому що закон України про освіту теж ми дуже довго обговорювали, декілька разів. І саме головне, що зараз думку всіх, хто заінтересован в процесі, хто заінтересован в покращеннях, думка кожного вже враховується. Ігоре Івановичу, а які моменти стали для вас особисто от відкриттями? Ну, для мене тут ніяких відкриттів не було. Чому я так собі дозволяю заявляти? Тому що не бачу в цих змінах ніякої революції. Про що йде мова? Наша освіта, починаючи з 2000 року, працює за стандартами, за державними стандартами. І, як правило, стандарт приймається на 10 років, через 10 років стандарти оновлюються. Ті стандарти, за якими вже працює не перший рік початкова школа, вони якраз компетентнісно орієнтовані, але програми, які написалися під ці стандарти, навчальні підручники, посібники і методики залишалися ще знаннєво орієнтованими, де результат навчання – це мали бути знання, а не вміння, навички, моделі поведінки і так далі. Тому суть цього розвантаження і реформ початкової школи – це приведення навчальних програм і навчального процесу у відповідність до державного стандарту, який затверджений постановою Кабміна і вже не перший рік реалізується в школі. І також я хочу показати для тих батьків, кого діти якраз навчається в початковій школі, відповідь на всі питання є в цьому документі. Це у мене роздруківка, але на сайті міністерства опис ключових змін в оновлених програмах початкової школи, де детально по кожному класу, по кожному предмету чітко, зрозуміло, все розписано. Для того, щоб не було, ну, ніхто нічого не боявся, було розуміння, і батьки також не думали, що тут щось таке страшне, незрозуміле і революційне. Абсолютно не так. Жанна Василівна, як вчителі сприймають ось такі зміни до навчальних програм і такі нововведення? Наші вчителі в школі досить позитивно сприйняли зміни оновлених програм для початкової школи. Національна академія педагогічних наук України провела 23 числа вебінар. Саме він був з 12 години до 17, і в нас всі вчителі сиділи, я їм запропонувала вдома, але вони всі сиділи в кабінеті інформатики, вони прослухали, задали туди дуже багато питань, бо прийняли участь в цьому вебінарі, щоб для себе зрозуміти. Батьки майбутніх першочків вже провели батьківські збори, пояснивши батькам, що вимагається, як ми будемо працювати і які є зміни. Ну, чи немає супротиву батьків, наприклад, коли вони скажуть, ми вже купили олівці, ми вже купили таку-то гумку, ми не будемо нове купляти, тому що і так у нас багато коштів було витрачено на спорядження дитини до школи. Ну, справа в тому, що олівцем писати буде дитина якийсь певний час, і вчитель може встановлювати, вона бачить, як дитина тримає, адже олівець легше тримати у руці, як тримає олівець, як пише олівцем, як виправляє, і для кожної дитини індивідуально буде вибраний той час, коли дитина почне писати кульковою ручкою вже. Ну, єдина ще проблема – це те, що все ж таки немає іще за новою програмою методичних якихось посібників, і підручники у нас все ж таки є старі. Ви як тато, як ви сприймаєте такі нововведення? Незабаром ваша дитина теж піде до школи, так, якщо вона зараз у дитячому садку. Ви готові до таких нововведень і слухати вчителів, виконувати всі їхні вказівки? Справа в тому, що я батько трьох дітей. І мій середній син ще навчається в ліцеї номер 2, де я також являюсь головою батьківського комітету, тільки в класу. От, я хотів би сказати по садочку, що ми ще рік назад почали ці реформи. От, тобто було запропоновано визначати напрямки таланту дитини. Тобто було запропоновано вихователям, нянечкам і всім, щоб вони бачили і казали батькам, хто краще малює, хто краще співає, у кого є якісь задатки, більше краще віршики вивчати, хто малює. І було запропоновано зараз навчати наших дітей по бажанню батьків, хто забажає, іноземним мовам, тим чи іншим. От, і я думаю, що ми в цьому році вже запустимо цю програму, і це завдяки
батькам і за підтримки, скажімо, всіх небайдужих, хто захотів би такі, скажімо, новини ввести в той чи інший навчальний заклад. Так що ми живемо в час перемін і ми мусимо змінювати. Ми готові до того, що... Ігор Івановичу, окрім вебінарів, про які говорила Жанна Васильівна, ще є якісь заходи, спрямовані на підготовку вчителів до роботи в нових умовах? Так, ну я хотів би також додати, що ці вебінари – це дуже великий подарунок був від профільних інститутів Академії педагогічних наук, коли з 23-го буквально по 30-те для всіх категорій педагогів починали з початкової школи, я сам цілий день прослухав, вникав, конспектував деякі речі, бо от реально, так говорить Золівець, фахівці говорять, що далі в це можна працювати над елементами букв, але потім, коли вже у дитини буде відпрацьований оцей хват олівця і будуть відпрацьовані елементи, можна переходити до кулькової ручки. Тобто такі технологічні штучки, те, що стосується методик, то вже ті, хто це апробував, хто ну, якийсь досвід має, то вони давали такі поради. Крім того, ну, у нас, по-перше, з 29 числа вже почалися курси підвищення кваліфікації. Наші методисти з початкового освіти абсолютно готові до цього, тому що вони були в авангарді. Обговорення, апробації, адаптації цих змін. Ну і крім того, ми ще почали включатися в міжнародні проекти. Наші два фахівці тиждень проходили тренінг в Івано-Франківській області, і ми в області будемо запроваджувати естонський, він українсько-естонський проект, називається «Міксіке в Україні». «Міксіке» – це в перекладі з естонської «чомучка». От суть цього проекту – це створена онлайн-платформа, на якій діти початкової школи можуть, наприклад, вивчати всі дії з числами, додавати, віднімати, ділити, множити. Не треба нічого запам'ятовувати. Там створена така оболонка і створений такий інтерфейс, що це просто ну дійсно цікава гра. Я сам коли попробував, то ну нормально пройшов багато таких етапів. Ми проекспериментували, ну, наприклад, на дітках 6 років, абсолютно нормально йде. Попробували, от діти наших працівників, хто вчиться в початковій школі, також запропонували. Тобто воно реально працює. Воно працює в Європі. Цей проект він кілька років проходив у Львівській області, там у них вже є досвід. От. І, по суті, ми вже почали спочатку цю інформаційну кампанію. У нас вже є бажаючі школи, є директори, є вчителі, є батьки з дітьми, які готові включатися в цей процес. От, тому ну, то такий формат. Ще один формат. Вчора я був в Києві, ми вели перемовини з колегами з Львівський інститут післядипломної освіти і Київський обласний, він біля церкви називається, це вже Академія неперервної освіти, з представником, нашим колегою з Варшави, це керівник... Ну, якщо по-нашому, то також обласного інституту вдосконалення вчителів, але в межах оцього Мазовецького воєводства, у них там трошки інша назва. Вони запропонували спільний проект по адаптації польського досвіду, от який вони вже пережили в цих реформах, в наших умовах. Тобто, що корисно з польського досвіду можна запропонувати нашим педагогам, як це можна використовувати в системі підвищення кваліфікації через різні тренінги і різні інші сучасні методи навчання. В інституті ми, ну, от зараз у нас закінчується косметичний уже ремонт, ми власними силами організували, у нас є дві тренінгові аудиторії, які ми обладнали, причому обладнали за тими моделями, які, наприклад, от я бачу в Америці, бачу в Талліні, в Тарту, в центрах освіти дорослих, як воно робиться. От. І деякі підходи ми вже пробували в минулому році. Тому вчителям не тільки початкової ланки, на курсах підвищення кваліфікації буде і цікаво, і курси будуть корисними однозначно. Протягом 2016-2018 року має бути реалізовано пілотний проект створення опорних шкіл базового рівня у сільській місцевості. Його мета – забезпечити рівний доступ сільським школярам до якісної освіти. Вадим Олександрович, скільки таких шкіл є в області вже? Які плани у цьому напрямку? Взагалі в області планується відкрити 26 опорних шкіл, створити, ну не відкрити, а створити. Зараз вже працює 16 опорних шкіл, як в об'єднаних територіальних громадах, так і в районах. Кожна школа має не менше 3 філій. Це заклади 1-2 ступенів, чи 1-го, чи 1-2. Опорна школа, звісно, вона 1-3 ступеня. Вона повинна мати найкращу базу, найкращий педагогічний состав
І ми зробили дуже велику роботу разом з усіма департаментами облдержадміністрації. Розроблені карти, на яких ми подивились по підвіз учнів, які чисельність, які... Чи вистачатиме шкільних автобусів для підвезення вчителів, учнів до таких шкіл? Взагалі шкільних автобусів у нас не вистачає. Але підвезенням забезпечено 100% дітей і 88% педагогів сільської місцевості. І чому забезпечено? Тому що ми використовуємо як рейсові, так і наймані автобуси. І інколи вони набагато дешевші, ніж наші шкільні автобуси. Наші зручніше, так, але теж можна, якщо він обслуговує декілька сіл, там 8 чи 9, то, звісно, діткам, як і на рейсовий, доводиться вставати о 6-й, о 7-й годині ранку. Але по опорним школам пропрацювали повністю все. Ми отримали субвенцію біля 9 мільйонів гривень, яка була розподілена на райони для закупівлі сучасних кабінетів. Фізики, хімії, географії, біології. Зараз одна школа Городницька Зошного Град-Волинського району отримає фінансування з фонду USAID. Вона взяла перше місце в конкурсі, який проводило Міністерство фінансів. Потім в опорних школах застосовуються новітні технології. Всі опорні, ну, бажано, щоб всі, але ж декілька з цих, в цьому році декілька з опорних шкіл, в них виповнена термосанація за кошти ДФРР. Тобто вони будуть дійсно фонду регіонального розвитку. Взагалі, з фонду регіонального розвитку до нас надійшло, на освіту було витрачено 69,4 мільйона гривень в цьому році. І 17 шкіл проходить термосанацію за цей рахунок. І я бачив їх перед 1 вересня, я проїжджав, дивився хід виконання робіт, бо на деяких об'єктах, на жаль, вони ще не завершені. Навчальний процес розпочався. Вони дітям не заважають, але закінчують, що не встигли доробити за літо. І виглядає воно дуже гарно. Зрозуміло. Минулого року були проблеми з підручниками в учнів 4-х і 7-х класів, які навчаються за новою програмою. Ми маємо сюжет з цього приводу, давайте його переглянемо, а потім продовжимо нашу розмову. Олеся Полянська добре знає минулорічну проблему з підручниками. Її син Юрко був тоді у 4-му класі, і без навчальної літератури йому було непросто. Перше півріччя друкували підручники з інтернету, роздруковували, а потім з'явились в магазині книжки і купляли, тому що давали дітям в другому півріччі один підручник на парту. Це дуже було замало цього. Виконувати домашні завдання неможливо, тому купували за свої кошти. Дитина йде в цьому році в 5-й клас, сподіваюся, що такої проблеми вже не буде з підручниками, бо дуже важко було. Як запевнили в обласному управлінні освіти і науки, цього року проблеми з підручниками для учнів 4-х і 7-х класів не буде. 46% книг вже надійшли в область за державним замовленням, а на придбання решти Житомирщина отримала державну субвенцію у розмірі понад 2 мільйони гривень. Ці кошти розподілили між районами, які в свою чергу також виділили фінансування на підручники. Першочергові підручники, такі українська мова, математика, читання, біологія, хімія. Ці підручники будуть. Залишиться нам десь вересень, жовтень, листопад місяць, тому що видавництва не встигають надрукувати, вони працюють зараз над друком 8 класу. Залишаться такі предмети, як мистецтво, трудове навчання. Цього року вперше усі бажаючі освітяни могли внести свої пропозиції до макетів нових підручників. До сайту репозитарій були допущені вчителі з усіх предметів, які могли переглянути оригінал макети підручників, дати свої пропозиції керівникам навчальних закладів, і тоді вже керівник навчального закладу самостійно через репозитарій здійснювали замовлення. А потім воно узагальнювалося і подавалося до міністерства. Що стосується підручників за новою програмою для учнів 8-х класів, то вони друкуються за рахунок коштів держбюджету
і надходять в область у повному обсязі невеликими партіями відповідно до нас, предметів і авторів. Кожного дня, починаючи із 21 липня, нам приходить по два, по три автори. Наш БІП-колектор, який здійснює доставку підручників до районів і міст області, комплектує підручники по школах. Що стосується торговельної мережі, то підручники для учнів 4-х та 7-х класів за новою програмою вже є на полицях книгарень, а для 8-класників ще не надійшли. Сюжет готувався до ефіру у серпні. Якою є ситуація станом на сьогодні з укомплектуванням шкіл підручники? Якщо ми кажемо про підручники 4-7 класів, то 95% вже надійшло до області. Ну і взагалі, чому вийшла така ситуація? Тому що першу частину 50% надавала держава, а інші 50% ми брали за рахунок місцевих бюджетів. Тобто це кожен район області давав заявки, ми їх складали докупи, ми їх видавали на видавництва. Вони окремо, кожне видавництво з окремим районом укладали угоди, потім друкували. Тому вийшов такий довготривалий термін. Щодо 8 класу, то вже майже 40% надійшло. Вони надходять невеличкими партіями кожен день, і ми їх розвозимо. Валентина Васильовича, як у школах Житомира з підручниками? Справа в тому, що вона теж така ж сама, як по всій Україні. Партіями знаходять підручники, ми одразу розповсюджуємо по всіх наших закладах. Нині є актуальним впровадження інклюзивного навчання. Скільки таких нововідкритих класів для дітей з особливими потребами розпочнуть свою діяльність цього навчального року в області, зокрема у Житомирі? Ну, перш за все хочу сказати, що інклюзію треба починати з дошкільнят, тільки з дошкільного віку, тому вона дає дуже, дуже позитивні результати. У нас започаткований спільно українсько-італійський проєкт по інклюзії по дошкіллю. Вже в трьох містах він працює, в трьох містах області, і ми його розширюємо. Щодо інклюзивної освіти в загальносередніх школах, то вперше 30 шкіл в цьому році відкрили інклюзивні класи. Це десь в два рази більше, ніж в минулому році. Мабуть, ще поштовхом до цього став тренінг, який проводила дружина президента Марина Порошенка за участю міністра освіти і науки Лілії Гриневич. Всі учасники отримали сертифікати, були запрошені як вчителі шкіл, так і директора, начальники відділів освіти в області. І, відверто кажучи, тренінг був дуже цікавий і дуже інформативний, тому що це не була начітка лекцій. Перш нам розповідали про теорію, а потім ми групувались по групам, і кожна група розробляла свій проєкт, і до кожного проєкту долучалась як міністр, так і дружина президента, і розповідали, де ми робимо правильно, де можна щось коректувати. Тобто було дуже дійсно цікаво. Валентина Васильовича, як у Житомирі в школах? В минулому році було 16 класів комбінаційної освіти. На сьогоднішній день ця мережа зберігається, йде зараз формування мережі на новий навчальний рік, тому ці класи буде більше, але ми чекаємо уточнення. У 5-й школі є такий клас? Так, в цьому році у нас вперше відкрилося два інклюзивних класи. Це буде перший клас і 5-й клас, тому що до нас прийшли дітки із спецНВК 59, які там були на інклюзивному навчанні, але там тільки перші і четверті класи. Ну, до цих класів ми готові і, скажімо так, з педагогами, тому що вже обговорено всі питання, ми запросили всіх людей, які будуть працювати з цими дітками, і асистентів, вчителів. Ну і завдяки управлінню освіти і міській раді ми в минулому році, нарешті у нас дуже багато, велика школа, дуже багато туалетів, ми зробили капітальний ремонт всіх туалетів, зробили саме туалет для діток інклюзивних. Пандус є, тобто всі умови створені для того, щоб прийняти цих діток. Нині, очевидно, є потреба у децентралізації управління освітою. Що робиться у цьому напрямку? Ну, я хочу сказати, що ми в цьому році майже працюємо на випередження
концепції нової школи, яка пропонує децентралізацію та автономію. В цьому році ми починаємо фінансову автономію наших дошкільних закладів з 1 жовтня. А з 1 січня у нас на фінансову автономію переходять всі школи. Що це означає? Вони будуть розпоряджатися своїми коштами? Означає, що вони будуть повними господарниками, розпорядниками фінансів, і, звичайно, збільшується їх відповідальність. Зрозуміло. Щодо результатів вступної кампанії 2016, чи виправдала себе цьогорічна система розподілу держзамовлення, коли місце йде за студентом? Ну, на мій погляд, вона себе не дуже виправдала. Відверто кажучи, тому що произійшов дуже великий відтік обдарованої молоді до інших вузів. З Житомирщини обдарована молодь поїхала до Києва, поїхала до Харкова, поїхала до Львова. Це, на мій погляд, це не дуже гарна ситуація. Тенденція, так. Цього літа точилося багато розмов про те, що наступного року Мінфін хоче відмінити стипендії студентам державної форми навчання. Ми провели опитування на вулицях Житомира. Давайте послухаємо думку наших житомирян. Це цілком неправильно, тому що дуже багато студентів, які приїжджають, наприклад, з областей, не мають можливості проживати на батьківські кошти. Стипендії дають змогу там платити за квартиру, якщо виймають, купувати їжу. Дуже погано. Я рахую навіть тим, хто на контракті також навчається, вони платять за цілий рік, аби їх теж якби підтримували хоч якось. Не самої студентка вийшла, я в шоці. Ну, неправильно, звичайно, це негативно. То, що, на мою думку, що студенти – це одна із самих менш захищених категорій населення. Як цій молодій дитині, людині починати життя, навчатися, не завжди батьки можуть забезпечити це навчання. Звичайно, це якась підтримка. У мене теж діти були студентами, навчалися. Непогана підтримка, принаймні, якщо дитина десь навчається в Києві, хоч якісь кошти на дорогу, хоч якісь перші необхідності. Батькам набагато легше, коли в дитини є стипендія. Знову маніпуляція, я так думаю, на державному рівні. Ну, це неправильно і все по суті. Студентам треба за щось жити, тим паче це стимул до навчання, якщо дійсно хтось навчається, тому це неправильно. Не на цьому потрібно економити. Якщо людина хоче вчитися, і якщо вона намагається краще вчитися, то вона повинна за це якусь винагороду все-таки отримати. У мене немає стипендії. Так, я на контракті. Негативно ставлюсь до цього, тому що це проти всіх правил, це во всіх країнах зробили так, щоб були стипендії, щоб студенти стимулювалися до навчання, а що це буде? Кому це потрібно? Ну, я не на бюджеті вчусь, мені все одно, якщо чесно. Якщо настроєн вчитися і тільки вчитися, не працювати, то, звісно, стипендія – це твоє спасіння, якщо батьки не видають фінансів. Але, з іншої сторони, це ж прекрасний стимул почати щось робити вже з 17 років, а не ж дожидати якоїсь подачки від держави. Тобто, дуже суб'єктивно. Геннадій Васильович, ви тато трьох дітей, як ви ставитесь до такої проблеми, от коли відмінять стипендії? Якщо дитина, наприклад, пішла на безкоштовну, отримала стипендію, потім бац і немає. Знаєте, я буду говорити, бо як я колись навчався і отримував стипендію, то дитина і на своєму такому опиту навчається, як витрачати кошти. Вона зразу оцінює, якщо буде краще вчитись, то якусь ще й премію. Стимул буде, є стимул. Старатися. Старатися. Знає, якщо буде погано вчитись, то стипендію тебе просто-напросто відберуть. А зараз забрати у дітей той стимул, і дитина, ну, батьки добре, але ж ми живемо, скажімо так, в час змін, і треба дітей навчати фінансової грамоті. І це один із шляхів навчити дитину витрачати кошти, зберігати.
Скажіть, будь ласка, чи варто хвилюватися батькам студентів державної форми навчання? Поки що ні, тому що на законодавчому рівні ми ще не бачили ні законопроекту, ні взагалі, окрім розмов, ми нічого не чули. І стипендії для обдарованих дітей, стипендії за заслуги, тобто, знов-таки, це все з обговорення розмов, вони залишаються. Так, як у нас є стипендії голови облдержадміністрації, стипендії обласної ради, міського голови, вони всі залишаються. А то, що пропонують нам, кажуть, що не будуть стипендії взагалі общих, а будуть тільки за якісь видатні заслуги. Тобто стимул якийсь буде, але знов-таки кажу, що це... Для обмеженої кількості дітей, да. Але ж взагалі на законодавчому рівні ще нічого нема. А щодо реформування професійно-технічної освіти, чи правда, що кажуть, у Житомирі залишиться лише, чи взагалі в області 4 профтехосвітніх навчальних закладів, всі інші буде закрито, реформовано, що з їхніми базами? Ні. Неправда. Неправда. Чому? Тому що це дуже складний і тривалий процес. Наразі ми чекаємо нового закону про професійно-технічну освіту і ми чекаємо нового бюджету, щоб зрозуміти, як будуть фінансуватися ці навчальні заклади. Якщо вони будуть фінансувати за запропонованою схемою, яке запропонувало Міністерство освіти і науки, то 65% це буде субвенція на загальну середню освіту, 19-10% це буде професії державного значення, і інше буде фінансувати за рахунок місцевих бюджетів. Тоді проблематики з фінансуванням не буде. Реформування потрібне. Воно конче необхідне. Щоб були ці професії, так, навчали тим професіям, які потребує ринок праці саме цього регіону, які потребують інший, іменно наш регіон. Угу. Я можу вам привести приклад, що в Коростенський завод МДФ має дуже потужну базу. Він є один із найбільших налогоплатників в області, але спеціальності, які їм потрібні, навчаються тільки у місті Житомирі в одному вузі зі всієї області. Зараз ми розробляємо регіональне замовлення. Ми створили раду стейкхолдерів. Працюємо спільно з департаментом економіки над цим. Реформування буде, але яким воно буде, ми ще потім, поки що сказати вам не можемо. Програма розроблена, але давайте будемо дивитися, як прийметься закон, і тоді ми будемо вже... Але напрацювань вже є дуже багато. Сьогодні 1 вересня, розпочинається новий навчальний рік. Я хотіла, щоб всі ви розказали про ваші очікування від нового навчального року. Ну, по-перше, я очікую від своїх дітей, що вони получать від цього навчального року, в першу чергу, задоволення. Для батьків, я думаю, що це саме найкраща нагорода, коли твоя дитина, скажімо так, вивчила щось нове, може навчити тебе. Це дуже, мені дуже подобається, в мене донечці 4 роки, і коли вона мені розказує нового віршика і каже: «Тату, давай я тебе навчу цьому віршику», мені це дуже подобається. Які вона приносить новий малюночок, мені також подобається. Якщо мені син щось нове хоче розказати про географію чи про історію, тому що я вчив зовсім іншу історію, мені це теж дуже подобається. І якщо дитина мені в кінці року скаже, що ким вона хоче стати і що вона визначилась, з чим вона визначилась, це вже буде велике досягнення. Що ви очікуєте від нового навчального року? По-перше, ми очікуємо, я так думаю, що всі ми очікуємо миру в нашій країні. Це головне. Ми очікуємо, що всі наші батьки повернуться здоровими і живими із зони антитерористичної операції, що наші діти не будуть втрачати батьків, адже наша школа знаходиться поруч з 95-ю бригадою, ми це бачимо як ніхто інший.
більшої творчості від наших вчителів, більшої активності від наших діток, співпраці з батьками, підтримки іще більшої, хоча вона і так є дуже великою, нашої міської влади і нашого управління освіти, тому що вони відгукуються у нас на все. Вадиме Олександровичу, ваші очікування? Ну, перш за все, мир, тому що дійсно боляче дивитись на траурні таблички, які висять на наших навчальних закладах, тому що дуже багато випускників загинули. І якщо от ми казали про профтехосвіту, це вони, це діти, які здобували робітничі професії, це трактористи, а вони всі оператори БМП, танкісти, вони випускники, вони зараз, дуже їх багато в зоні АТО. Тому мир – це перш за все головне. Я очікую, перш за все, ще прийняття законів, щоб ми мали правову базу, закінчену правову базу, по якій ми могли б працювати. Ми дуже чекаємо закону про освіту, закон про професійно-технічну освіту, досконало розроблених положень про опорні навчальні заклади, положення про філії, про тарифікацію, тому що ми чекаємо законів, щоб ми могли б діяти в рамках законодавства. Дякуємо. Ігоре Івановичу. Ну, я хочу приєднатися до тих слів, які говорили мої колеги. І в мене ще таких два, от я так для себе, коли ви задали питання, так продумав і знайшов два ключових очікування. Перше очікування, воно пов'язане з матеріальним стимулюванням праці педагогів. Тому що реформи на ентузіазмі, ну, вже воно так надоїло. І вже, я говорю, у нас імунітет виробився до того всього. Коли говорять реформи, ми киваємо головою реформи, а насправді воно залишається все, як було. То очікування тих конкретних положень, які представники громадськості педагогічної, зокрема, і профспілка, і представники Мінфіну, і велика подяка Віктору Олександровичу Гневіку, ректору університету імені Грінченка, тому що це його була принципова позиція, він від неї не відходив на засіданнях робочої групи в парламенті, про абсолютно нову тарифну сітку окремо для оплати праці педагога, як для військових. І так, щоб мінімум цієї зарплати, починаючи з посади асистент вчителя, асистент вихователя, хоча б був з трьох мінімальних зарплат. Ці норми закладені в проект закону. На перехідний період, поки це не можна, зрозуміло, що це зараз все не зробиш, то ініціатива Лілії Михайлівни Гриневич, бо вона ж прекрасно розуміє, що деякі речі тимчасові, вони стоять дуже постійними, то починати обрахунок зарплат в освіті за чинною тарифною сіткою з 14-го тарифного розряду. То це в мене перше, це фінансове очікування, бо якщо це здійсниться, ну тоді знову можна стати ідеалістом, бо я вже таким прагматиком і циніком став на тому фоні, що просто аж іноді сам себе страшуся. А друге очікування у мене, це що нарешті в суспільстві буде повага один до одного, тому що на зараз ситуація. Суспільство кляне педагогів, говорить, вони не такі, як мають бути. Педагоги клянуть владу, бо кажуть, дайте нам зарплату, дайте нам соціальний статус. Одні клянуть вузи, кажуть, ви дивіться, кого ви приймаєте, туди студентів, ну і так далі. Тобто у нас от теж якесь таке замкнене коло, де один на одного говорять якісь неприємні речі, а проблема не вирішується. Тому, от, як на мене, починати потрібно з того, що потрібно з повагою ставитися до професіоналів, тому що не всі погані, не все так погано, як іноді хочеться собі це уявити чи прочитати на сторінках інтернету, там, чи на, десь на якомусь мітингу послухати. Тому поваги, толерантності і шану один до одного. Дякую. Я приєднуюсь до своїх колег, і дійсно, що мир – це як основа всього нашого сьогодення. І підтримуючи Юрія Івановича, тому що в новій школі, яка закладається концепція, я би заклав би нову зарплату нового вчителя. Тому дійсно, що на ентузіазмі реформи не зрушиться. І бажав би, щоб все ж таки освітою України керувало не Міністерство фінансів, а Міністерство освіти. І воно було в цьому самостійне. Тому що багато чого гарних ініціатив, на жаль, не вирішують, тому що відмовляється фінансування. Ми це відчули. Відчули, коли ми навіть почали фінансувати професійно-технічну освіту. Ми відчули те, що нам не вистачило зарплати 300 мільйонів, ми додавали з міського бюджету. А це значить, десь не профінансували інші якісь проєкти, які б покращили і наше місто, і нашу освіту. В першу чергу бажаю здоров'я моїм колегам, нашим маленьким житомирянам. Щастя, більше посмішок, щоб в школах і в родинах було радість, було щастя, щоб менше було суму і наші хлопці не гинули. Миру всім нам.
На такій оптимістичній ноті будемо закінчувати. Я дякую вам за те, що прийшли сьогодні і поговорили про таку змістовну розмову з вами. Бажаю вам теж успішного навчального року, щоб він був багатим на здобутки. На сьогодні все. Бажаємо успіхів і успішного навчального року. На все добре, хай щастить. До побачення.